В наш час багато подружніх пар зустрічаються з поняттям відкладення зачаття. Для того, щоб відкласти зачаття, є два шляхи. Перший шлях – це є шлях боротьби з плідністю, а отже, використанням контрацепції. Другий шлях – це шлях дружби з плідністю, а отже, вивчення своєї власної плідності, отже, спостереження за нею. Завдяки спостереженню за плідністю жінка краще розуміє свій власний організм. Вона може відчитати всі особливості, тобто біомаркери плідності, які може записати, а потім інтерпретувати і використовувати для того, щоб зачати дитину, і друге – для того, щоб відкласти цю вагітність. І найголовніше, завдяки природньому спостереженню за плідністю подружжя є у співпраці. Чоловік знає, що відбувається з жінкою, жінка йому довіряє, і вони приймають спільне рішення. Мати стосунки в плідний період, відповідно зачати дитину, чи відкласти ці стосунки, відповідно відкласти зачаття на певний термін або на невизначений час, для того, щоб потім планувати подальше життя. Наступне питання – це є спостереження жінки за власним циклом. Це є нова фішка, яка в гінекології активно просувається завдяки напротехнології. Власне, спостереження за плідністю – це метод Крейтона, який показує на основі спостереження за менструальними виділеннями та слизом, який появляється у плідний період, і також слизом, який появляється в неплідний період, жінка може побачити, коли вона є плідна і неплідна, тільки активно спостерігаючи за собою і записуючи маркери плідності. Жінка навчена інтерпретувати цю плідність і при співпраці з гінекологом, який займається спостереженням за плідністю і лікуванням цієї плідності, можна досягнути цього мети вагітності.